Генеральна прокурорка Ірина Венедиктова підписала клопотання про тримання під вартою народного депутата «Слуги народу» Олександра Юрченка, якого підозрюють в отриманні хабара. Два дні тому НАБУ оприлюднило відео, на якому помічник нардепа бере частину траншу за те, що Юрченко буде просувати екологічний законопроект, підтасований під окремих бізнесменів. Де зараз сам Юрченко і що робитиме зі черговим скандалом? Скандальним нардепом «Слуга народу» дізнавалася Майя Підгородецька. Депутата від «Слуги народу» Олександра Юрченка під варту. Таке клопотання підписала генпрокурорка Ірина Венедіктова вранці. Я прийняла рішення і, відповідно, одночасно відповідальність підписати народному депутату підозру і клопотання про обрання запобіжного заходу – тримання під вартою. Усе почалося з НАБУ. Кілька днів тому воно опублікувало відеоматеріали, де помічник нардепа від «Слуги народу» Іван Фіщенко отримав 13 тисяч доларів хабаря. Частина грошей була призначена для нардепа Юрченка, а наступні транші – нібито для інших членів екологічного комітету. Загальна сума – 200 тисяч доларів. Правда, хочеш читати? Я заберу свою часть. Душок. Далі тепер можна кормити. Детективи НАБУ з'ясували, Юрченко та його спільники намагалися отримати гроші за законопроєкт, пов'язаний із побутовими відходами. У Раді нардеп мав відстоювати інтереси конкретних бізнесменів. Помічника, що вбрав хабар, затримали одразу, а парламентаря не вийшло. Бо спершу генпрокурорка розбиралася, варто вручати підозру чи ні. А тим часом Юрченко перестав ходити на роботу і вимкнув телефон. Те, що ми почули в парламенті від генерального прокурора про недостатність доказів вівторок, було плювком фактично в обличчя всім парламентарям. Тому що коли ми побачили те відео, яке вона 100% мала як процесуальний керівник бачити до того, як воно було опубліковано НАБУ, ну, мені важко уявити, як можна було не мати достатньо доказів. Те, що зараз людина сидить, ховається, говорить, що то не я, то що якийсь там монтаж, ну, це просто соромно. І це соромно не лише для нього має бути, а має бути соромно для всього парламенту, для фракції, яку він представляє. У «Слузі народу» кажуть, із Юрченком уже все вирішено. З самого початку ми на це не втручаємося. Є кримінальний процес, є політичний процес. В політичному процесі ми крапку поставили. Він вийшов з фракції. А заява є? Так, звичайно, він вийшов з фракції, заява є. Я зареєстрував звернення на Разумкова вчора зранку. Із цим згодні і в Офісі президента. Що найбільше обурює поведінці депутата Олександра Юрченка, то це зухвалість у спілкуванні його, а разом з ним і його помічника, нехай неофіційного. НАБУ зафіксували, що пан Юрченко свої 32 роки поводиться так, ніби він повністю пропустив увесь політичний розвиток нашого суспільства після 2014 року. Не побачив, не зрозумів, не навчився. З політичної і моральної точок зору, враховуючи наведений НАБУ відеоматеріал, пан Юрченко втратив етичні підстави бути депутатом Верховної Ради. Влада – не місце для плюшок. Тим часом помічник Юрченка, якого спіймали на гарячому, із СІЗО уже вийшов під мільйон гривень застави. Де сам депутат, було невідомо. За словами колег Юрченка по парламенту, зараз він нібито переховується вдома. Утім, правоохоронці взяти його штурмом не мають права. Ми не знайшли Юрченка і за іншою адресою. Його вдома немає, його не було ні сьогодні, ні вчора. Утім, уже під вечір стало відомо, підозру Юрченкові таки вручили. Антикорупційна прокуратура вже й допитала його в якості підозрюваного. САП повідомляє, що проситиме суд взяти нардепа під варту з можливістю внесення застави у розмірі 6,5 мільйони гривень. Майя Підгородецька, Анастасія Єчкалова, Борис Сачалко, програма «Вікна», СТБ.